Доброго дня, це канал «Домашні рецепти». Мене звати Наталія. Пропоную вашій увазі рецепт класичного французького десерта «Парі Брест». Цей десерт є не тільки смачний, але й дуже красивий. Усі інгредієнти знайдете під відео. Приготуємо заварне тісто. У кастрюлю відправити молоко, воду, сіль, цукор, масло. Покласти на середній вогонь і довести до кипіння. У кастрюлю відправляємо усе борошно і увесь час мішаючи заварюємо тісто. Так мішати біля 3 хвилин, аж поки тісто стане однорідним, збереться в кульку, буде легко відставати від кастрюлі, а на дні утвориться кірка. Перекласти тісто в іншу посудину, дати охолонути до кімнатної температури. Яйця злегка збити. Тепер частинами додавати в тісто і вимісити лопаткою в однорідну гладку масу. Тісто має вийти ось такої консистенції і ліниво спадати з ложки. Тісто набираємо в кондитерський мішок з насадкою. Папір для випічки я змащу олією, тому що він неякісний і виріб не буде легко відставати. На зворотній стороні відмалюю круг 24 см в діаметрі. В ідеалі найкраще робити такі круги 15 см, приблизно як чайне блюдечко. Але я це зрозуміла пізніше, коли спекла більші і менші кільця. Уздовж лінії відтиснути одне кільце, поряд друге, а зверху третє. Такі краще робити в різних місцях. Кільце змастити яйцем, посипати горіхами. Випікати 15 хвилин при 190 градусах і ще 10 хвилин при 160 градусах до стійкого рум'яного вигляду. Духовку не відкривати перші 20 хвилин, тому що тісто може опасти. Приготуємо крем, підігріти 80 мл вершків, додати білий шоколад, розтопити шоколад, дати остигнути ганашу. Холодні вершки збити цукровою пудрою до загустіння. Кисломолочний сир розтерти до пастоподібної консистенції, додаючи ганаш. Змішати дві маси – вершкову і сиркову. Крем готовий. У спеченому кільці зрізати акуратно верх ножем пилкою. На дно викласти почергово малину і виноград. Покрити кремом. Накрити зрізаним верхом. Присипати пудрою, прикрасити малиною. Також з більшого кільця і меншого можна зробити торти, поклавши їх один в один. Далі повторюємо все так само.
Ось такий чудовий, ніжний десерт получився. Це був канал «Домашні рецепти». Дякую, що залишаєтесь зі мною. І до нових відео!